Доброго вечора. Сьогодні говоримо про реабілітацію здоров'я на Херсонщині. За даними Херсонського обласного центру громадського здоров'я, нині близько 240 тисяч херсонців через певні втрачені функції потребують реабілітації. А за даними обласної лікарні відновного лікування, майже 6 тисяч із них – демобілізовані бійці. Причому кожен другий потребує медичної реабілітації і близько 80% – психологічної. Сьогодні у темі дня ми говоритимемо про те, які ж умови створюються у нас в області для цього. І з гостями студії до нас завітали отець Андрій Калита, військовий капелан. Доброго вечора. Добрий вечір. І Вікторія Вагнір, головна лікарка комунального закладу, обласна лікарня відновного лікування. Добрий вітаю вечір. Вас. Отже, скажіть, будь ласка, ви можете порівняти, адже працюєте дуже давно із людьми, наскільки кількісно збільшились показники із 2013-2014 року, відколи відбулись активні дії на Майдані, криваві дії на Сході у нас в Україні? Ну, я можу спостерігати по цьому, що у 2008 році я отримав другу освіту психологічну, захистив свою роботу, і мій диплом як психолога, і мої навики як психолога, я їх дуже рідко приміняв. Тому що служіння в церкві, і якщо в рік до 2013 року там 3-4 людини зверталися за допомогою чисто психологічною, як зверталися, я бачу сам ті проблеми через людей, які приходили в храм, я розумів, що храм храмом, кесарю кесарю, Богу Богу, що тим людям потрібно надати психологічну допомогу. То з початком Майдану і початком війни на сході України це в десятки разів збільшилось. Збільшилась допомога людям, які зазнали травми, людям, які пройшли війну на сході України, родичі, які хлопці, там, батьки чи чоловіки воюють на сході України, а вони ось вдома, в очікуванні, в переживаннях, і вони звертаються за допомогою. Дякую. Пані Вікторія, ну от отець Андрій сказав, що побачив, відчув тих, хто потребує психологічної реабілітації. Не медик, а психолог відчув душею і серцем. Скажіть, будь ласка, а візуально можна визначити, от ви як лікар, ви можете визначити, чи потребує реабілітації людина? Визуально мы можем определять при наличии каких-то явных физических повреждений. На самом деле нужно разделить физическую и психологическую реабилитацию. Это совершенно как бы два разных понятия, но они идут параллельно, потому что без психологической помощи пациенту успешная физическая реабилитация практически невозможна, потому что пациент должен верить в себя, в свое выздоровление, в том, что он может возвратить эти функции хотя бы частично или полностью и принять тот образ жизни, который он вел до травмы. Поэтому это два направления, которые нужно комплексно преподносить пациенту. На самом деле очень много людей, пациентов, которые нуждаются не только в физической, но больше даже в психологической реабилитации, потому что сейчас время у нас настолько тяжелая в Украине, я думаю, что очень давно такого не было. Поэтому война дала свои толчки. Поэтому родственники, участники боевых действий, жители тех поселений, на территории которых были военные действия, они практически стопроцентно нуждаются. То есть как бы так вопрос даже не ставится, нужно или нет. Жители Херсонской области однозначно, и пациенты, утратившие свои функции физические, и окружающие, которые, скажем так, наблюдают и чувствуют на себе влияние тех людей, которые пришли с войны. Поэтому это очень важный аспект, и у нас был создан по этому поводу проект на базе коммунального учреждения, который ведет к тому, чтобы соединить медицинскую, психологическую, физическую реабилитацию, как это наибольшим образом возможно. Поэтому наш трехгодичный проект начал работать в этом году, и к нам уже обратилось достаточно большое количество людей, которые в этом нуждаются. Но это пока пациенты, которые понимают, что им нужна помощь. В связи с этим хотелось бы, чтобы нас услышали
все уголки Херсонской области, которые не знают о существовании такого центра, которые, родственники которых, возможно, подтолкнут тех же участников боевых действий пройти лечение, медицинское, психологическое и так далее. Поэтому это очень важно на самом деле. Дякую, отче. Пані Вікторія стверджує, що кожен, хто на мирну територію з окупованої до нас приїхав, має пройти реабілітацію. Але ж, як ви вважаєте, якщо людина виглядає чудово, почувається чудово, як вона вважає, і навіть краще, ніж тоді, коли відчувала на собі ці дії, ніж коли чула постріли, як ви вважаєте, чи має така людина, хоч це захисник або мешканець цієї території чи його родич, звернутися до психолога або до медика? Знаєте, чим, саме за фаховою допомогою. Чим небезпечний посттравматичний розлад? Тим, що він може проявитися по-різному. В когось це може зайняти неділя, дві неділі, три неділі після травми, а в когось він може зайняти і декілька років. Тобто через декілька років, коли людина, здавалось би, там, вимушені люди, які залишили свою домівку, переселилися, чи хлопці, які приймали участь в бойових діях, пережили там якусь травму, а бойова дія, участь у війні – це вже і травма. Тому що людська природа, вона так створена, що стріляти – це проти нашої природи. І тут же питання часу, коли це проявиться. І тому і рідним, і близьким, і самим людям, які зазнали цієї травми, будь-якої травми, рано чи пізно обов'язково треба звернутися. І я би навіть просив, щоб не чекати моменти, коли вже оця травма, посттравматичний розлад, він вже буде в дії. Тому що краще зробити це заздалегідь. Тому що статистика хлопців, які пройшли війну, зі 100%, так, 80%, які приймали участь в бойових діях, якщо їм надати легеньку таку психологічну допомогу, вони дуже легенько, дуже швидко виходять з цього стану. Ось інших 20% хтось може окунутися в цей посттравматичний розлад, а з тих 20%, можливо, і 3-4% буде людей, які будуть потребувати вже і медикаментозного лікування, тобто вже не психологічного. Ось. Тому для більшості людей, які пройшли війну, які зазнали там, зазнали травми, чи людей, які були вимушені залишити свої домівки, краще це не чекати, а звернутися, пройти. Тут просто ще велика колосальна проблема є в тому, що в нас немає культури звернення до психолога. І в нас це вважається, що це, знаєте, іноді люди путають психолог і психіатр. Тому я хочу, щоб наші глядачі розуміли, що це насправді психолог, він як і священник, що і цей він лікує душі людей. Тобто психологія – це наука про душу, тобто про цей внутрішній стан, який є всередині. І про цей стан, який всередині, про нього треба піклуватися. Ну, ви досить часто спілкуєтесь і на Сході, там, у розпалі бойових дій, і тут, на мирній території. Ви спостерігали, як найчастіше проявляється? На якому етапі, коли повернувся, не звернувся до медиків, через місяць, через рік? Найчастіше немає такого найчастішого показника? Ну, тут по-різному. Тут... Розумієте, знову ж таки, цей посттравматичний розлад, він такий, що він вже може бути, але людина ще себе стримує. Тобто людина усміхається, людина ходить там по вулиці, людина працює, а зайшовши в свою домівку, залишився один на один, і людина ось починає це відчувати, переживати. Це поганий сон. Зразу прошу наших хлопців, наших учасників бойових дій, якщо у вас є реакція і ви реагуєте на якісь певні звуки, на певні якісь такі шелчки, якщо людина може йти по вулиці і подивитися на якусь будівлю закинуту, і якщо це буде асоціація, наприклад, там, з Донецьким аеропортом чи з тими місцями, де людина приходила в службу, і зразу включається в голові ось ця пам'ять про те, значить, потрібно звернутися. Це вже сигнал. Це вже сигнал, і він дуже поступово, дуже так повільно починає людину панувати, а пізніше людина
усьому, що і навколо, вона може бачити якусь небезпеку. Дякую. Пані Вікторія, скажіть, будь ласка, наскільки часто до вас, до обласної лікарні відновного лікування, звертаються пацієнти саме у задовільному стані, на тих перших етапах, про яких сказав отець Андрій, коли вони не бачать цієї реальної загрози, але знають, що треба пройти? Наскільки часто звертаються такі пацієнти або їх родичі, друзі, знайомі? Учитывая, что мы открылись достаточно недавно, 26 марта, поэтому большой статистики, такой глобальной статистики мы еще дать не можем, но на данный момент все больше и больше обращений тех людей, которые они требуют физической больше реабилитации. Почему? Потому что вообще реабилитация как направление, оно очень молодое в Украине. Учитывая сложившуюся ситуацию в Украине и в связи с войной на востоке Украины. Поэтому таких центров, глобальных центров в Украине пока нет. То есть есть отдельные направления, и они разбросаны буквально, это Западная Украина, это Киев, Харьков, Одесса. То есть пациенты не могут себе позволить ездить настолько далеко и тратить определенную сумму денег на подобные процессы. Поэтому с большим облегчением они понимают, что есть здесь, в Херсонской области. В основном это заболевание сейчас позвоночника, заболевания конечностей, посттравматические заболевания, то есть состояние после оперативных вмешательств. То есть это такие, которые понимают, что им нужна помощь, больше физическая. Учитывая, что на данный момент ставки психолога у меня нет пока, то с психологической помощью пока мы не работаем. Хотя я вам хочу сказать, что персонал, который работает с пациентом, он частично уже оказывает такую помощь. Потому что персонал очень тепло и трепетно относится к пациентам, что также помогает им, выходить из этого состояния. У нас был случай, когда пациенту отказали больницы в лечении, сказали, что он не будет ходить. Я не говорю, что это чудо, но за 3 недели мы поставили ему ногу. То есть вот этими процессами реабилитации, восстановлениями и так далее. Поэтому я считаю, что это нужно делать, это очень правильное направление, и оно нужное. Учитывая, что по статистике 240 тысяч только в Херсонской области утратили какую-то физическую функцию, то, даже не обсуждается нужность этой медицинской помощи. У нас есть видеографик. Тут ми бачимо, скільки пацієнтів звернулись до вас і отримали лікування. Синій колір – це звичайне населення, і червоний – учасники бойових дій. Відповідно, 305 звичайних людей і 40 за 4 місяці. І ми бачимо, що невпинно зростають показники. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми говорити про свідомість людей, які звертаються? Однозначно можем говорить. 305 населения Херсонской области, в том числе города Херсона, это получение помощи в пределах того нового оборудования, которое мы получили. Но у нас же есть еще и другие этажи в физиотерапевтическом корпусе, которые также определенные функции свои исполняют. Там разная аппаратура, она не такая новая, она есть. Поэтому это только то, что касается открытого отделения. Вы, как видно на графике, посещения все больше и больше растут. Но первая причина, возможно, не все знают, не все понимают, что можно получить здесь такой вид помощи. А второе, люди, пациенты приходят, получают качественную помощь с положительным эффектом, и они уже записываются через полгода на повторный курс реабилитации. Это о чем-то говорит. Потому что, я же говорю, такое направление у нас, к сожалению, еще достаточно молодое, поэтому такими послеоперационными либо посттравматическими моментами мало кто занимается. В основном это частные структуры небольшие, и то их не очень много. Поэтому то, что создается в этом учреждении, я думаю, что будет в Южном регионе и даже на территории Украины иметь достаточно большой успех. Сподіваємось. Да.
Отже, скажіть, будь ласка, от ми побачили статистичні дані, 305 осіб звернулися за 4 місяці на лікування. Насправді цифри набагато більші, неофіційні, тих потенційних пацієнтів. Ну, я можу сказати, що за 3 роки, що ми працюємо, надаємо психологічну реабілітацію, ми проводили семінари, тренінги, виїжджали по районах, спілкувалися з хлопцями, то у нас близько 1500 людей, учасників АТО, їхні, членів їхніх родин, ми охопили. Але і це дуже маленький відсоток, тому що близько 6 тисяч учасників АТО Херсонської області. А ще помножимо на 2 члени їхніх родин, або навіть на 3, тобто виходить близько там 20 тисяч людей, саме це ось в центрі тих подій. Люди звертаються і навіть по психологічну допомогу, ну, в мене немає такого графіку, ми не зробили, але зростання, воно йде. І якщо на початку нашої праці, там 2014 рік, 2015 рік, ми збирали хлопців, спілкувалися, вони приходили, не розуміли, що буде відбуватися. І досить часто нам приходилось там близько години часу витратити на те, щоб війти з ними в якийсь контакт, в довіру. То зараз вони самі приходять, і ми прямо, так кажу, з порога ми починаємо зразу працювати. Тому це радує. Так, дякую. Пані Вікторія, скажіть, будь ласка, наскільки, на вашу думку, важливою є роль реабілітолога зараз? Це одна із основних важливих елементів, одна із основних, я ж повторюсь. Почему? Потому что система реабилитолог-пациент должна быть неразрывной. Система оборудования реабилитолог-пациент должна быть неразрывной. Но контакт пациента с реабилитологом 100% обязателен. Раньше у нас не выпускалось достаточное количество данной специальности. Ну, я надеюсь, что сейчас мы как-то будем эту цифру немножко корректировать. Вот. Но реабилитолог – это тот, который чувствует, что происходит с пациентом, как его вести дальше, какой результат он ждет и что нужно сделать для того, чтобы результат был положительным. То есть это прямой контакт. Без реабилитолога, пусть врача-физиотерапевта, либо реабилитолога, выздоровление пациента на том уровне, на котором желательно, ну, как бы это невозможно. Я попрошу вас більш точно, більш вузько розмежувати поняття реабілітолог і лікар. Реабілітолог – така спеціальність, яка займається фізичною реабілітацією. Тобто це лечебна фізкультура, це масаж. Ну, тобто можна розділяти ці поняття, але в принципі реабілітолог має обладати всіми цими направленнями. У нас это в данном случае подвесные системы, специальные для занятия, для сухожильного аппарата, для мышечного аппарата, для опорно-двигательного аппарата. То есть он должен обладать всеми этими направлениями, чтобы понимать, какая мышца работает правильно, какая отстает. И, скажем так, сбалансировать тот урон организма, который вот у человека, у пациента происходит. А лікар? Лікар в фізіотерапевтичному корпусі працює врач-фізіотерапевт. Тобто він розуміє всі направлення фізіотерапії. Це електролічення, це магнітотерапія, дія різних токів і так далі. Він розуміє показання, противопоказання. Він назначає определені процедури і слідить за состоянием пацієнта по діагностичним критеріям, по лабораторном исследовании и так далее. То есть он понимает, насколько идет, коррелируется процесс лечения. Реабилитолог – это его правая рука. Поэтому эта правая рука, она должна работать на все 100%. Без реабилитолога, то есть нормальное лечение, улучшение функции практически невозможно. Ви вже так трошки затронули проблему, яка дійсно є у нас на Херсонщині, нестача кваліфікованих кадрів медичних, і, зокрема, реабілітологів. То є така гарна новина. Ми поспілкувалися телефоном із Іриною
Забула, як її прізвище. Глущенко. Так, це ми вставимо. Да? Ми поспілкувалися із Іриною Глущенко, деканом медичного факультету Херсонського державного університету. І ось що вона нам повідомила. Спеціальна фізична терапія і ерготерапія на нашому факультеті вже існує дуже багато років. Саме кафедрі вже 15 років. Раніше спеціальність називалась фізична реабілітація. А зараз вже 2 роки вона називається фізична терапія, ерготерапія, і вона знаходиться в галузі знань охорони здоров'я. І в цьому році ми, звісно, набираємо як бакалаврський рівень навчання, так і магістрський рівень навчання. Сутна компанія ще продовжується. Ми вже отримали списки рекомендованих на бюджетну форму фінансування. І вже починається конкурс між контрактниками. 25 осіб ми маємо право набрати на денну форму і 15 на заочну форму. Ми на 2-й курс набираємо дітей вже з медичною освітою на базі молодшого спеціаліста після закінчення медичних коледжів. Новоствореним центром ми, звісно, будемо співпрацювати, будемо заключати договір про співпрацю практичної підготовки наших студентів. Це наша мета цього року. Як ми почули, готується нове покоління лікарів, уже у нас будуть отримувати вищу освіту лікарі, зокрема реабілітологи. І вони готові співпрацювати і будуть великі плани на це. Я дуже на це сподіваюся. Дякую. Отже, Андрію, я знаю, що ви побували разом із пані Вікторією нещодавно у Ізраїлі, так? І були у медичному закладі і бачили, як там працюють лікарі, реабілітологи. Чим відрізняється цей європейський досвід? І наш, от на ваш погляд, не як медика? Ну, я в Ізраїлі вже був 2-й раз на навчанні. І, знаєте, оцей дух любові, дух розуміння і дух рівності, він мене вражає. Вражає, коли там лікар, там професор, він просто вільно стоїть посеред там кімнати, спілкується з пацієнтами, спілкується з молодими спеціалістами, які прийшли спостерігати за його роботою. І, знаєте, немає оцієї якоїсь прірви між лікарем і пацієнтом. З психологічної сторони, в Ізраїлі унікальна база і досвід психологічної реабілітації. Тому що люди вже живуть майже 50 років в постійному стані війни. І дуже багато цікавих там є програм, і під час першої моєї поїздки я почав їх деякі програми застосовувати в нас в Херсоні. Але знову ж таки, ми повинні розуміти, що їхній досвід – це є їхній досвід. А наш шлях – це є наш шлях. І звісно, що ми їздимо, навчаємося, і щось беремо з американського досвіду психічної реабілітації, з ізраїльського, і вже починаємо застосовувати, ну, саме тут, для нас. Тому такі поїздки, вони цікаві, вони корисні, і вони розкривають нове бачення, якісь нові підходи. Можливо, в мене були речі, які я вагався робити, їх не робити. Але після таких поїздок, ну, ти їх починаєш робити, тому що ти розумієш, десь це енергетично, на рівні підсвідомості, знаєте, як це сигнал ти сприймаєш, що це вже хтось робить. І не треба цього боятися і брати, і тут застосовувати. Дякую. А що нового такого цікавого побачили і почерпнули для себе ви, щоб це перейняти як досвід європейський у нас у Херсоні? Ну, я повторюсь, соглашусь с отцом Андреем о том, что вот нет этого расстояния между пациентом, врачом или реабилитологом. Каждым пациентом занимается отдельный реабилитолог. То есть это настолько щепетильное отношение к пациенту, настолько, скажем так, окружение его всеми видами медицинской помощи и так далее, но и психологической помощью, поддержание его, скажем так, духовного даже какого-то состояния, потому что попадают туда далеко не простые пациенты. И этот центр Левенштейн, он берет пациентов тяжелых со всего мира. Поэтому и там черепно-мозговые травмы, нарушения психического состояния и так далее. То есть там очень много направлений, но каждый реабилитолог со своим пациентом занимается досконально. У них выработана система, буквально поминутная.
когда человек должен принять определенные процедуры. Да, у них полностью обеспечен оборудованием, причем одним из самых лучших, их центр, однозначно. Но со всем этим оборудованием работает человек. Поэтому без человека успех невозможен. И каждый пациент ощущает, ну, вы знаете, там такой дух, вот когда ты стоишь и ощущаешь, что пациентом занимаются, вот не просто там, пойдите в тот кабинет, примите ту процедуру и так далее. С ним идут, занимаются, наблюдают, чтобы он все делал правильно, наблюдают, чтобы пришел тот эффект, который необходим на данном этапе, и только после этого его забирают з процедури, і він йде далі. Але ж для цього має бути дуже велика кількість реабілітологів. Однозначно. Однозначно. Поэтому на одного пацієнта скільки може працювати реабілітологів? В кожному направленні, у них же дуже много направлень реабілітації, там трудотерапія, терапія растеннями, ботаническим садом, терапія музикою, терапія світом, терапія, ну там дуже много направлень. В кожному направленні працює своє определенное количество реабілітологів. К ним поступає пацієнт, і вони повністю займаються даним чоловіком. Поэтому я еще раз повторю, что роль реабилитолога, она очень важна. И я надеюсь, что количество у нас будет расти специалистов, грамотных специалистов. Причем мы приглашаем в наш центр. Вот, и очень надеемся, что к нам будут приходить и смотреть, что у нас есть на данном этапе, что мы можем, к чему мы стремимся и вот каких результатов мы ждем. Вже пані Вікторія сказала кілька видів терапії, а терапія словом є? Це... Ви її відчули? Ну, терапія слова – це ті слова, які йдуть з уст лікарів, реабілітологів, там, де ще клоуни є. Тобто в лікарні там клоуни, які спілкуються з дітками, клоуни, які там спілкуються з дорослими людьми. І ну, без слова це ну, практично неможливо. І, ну, може, ще Віктор Олександрович скаже, що нас запросили, що можна туди послати наших лікарів і на навчання реабілітологів. І, знаєте, у мене навіть сама виникла така думка, що, мабуть, поїду, я здобуду ще одну професію і стану ще реабілітологом. Тому що те, що робить психолог, він робить словом, десь своєю любов'ю, своєю енергетикою. Але я розумію, що наступає момент, коли людям ну, хочеться ще більше давати. Тому навіть оця поїздка була тим корисна, що запрошують на навчання. А будь-яке навчання, воно завжди це постійний такий рух вперед. Ви вже розглядали пропозицію поїздки ще раз туди за досвідом ваших фахівців? Ми думали над даним вопросом. Я би на в настоящем этапе хотела бы отправить докторов. То есть систему я увидела, как они работают, как они строят свою работу, как они определяют первоначальные задачи и последующие. Мне важно отправить докторов, чтобы они посмотрели и обучились тем свойствам, так сказать, реабилитологов, которые, по моему мнению, должны быть. Вот. А учитывая, что это одна из самых успешных школ реабилитологии, то мы рассчитываем на то, что они поедут и будут принимать опыт. Я дуже дякую вам за інформацію, за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Глядачам нагадаю, що ми спілкувалися із отцем Андрієм Калитою, військовим капеланом, та Вікторією Вагнер, головною лікаркою комунального закладу «Обласна лікарня відновного лікування» про реабілітацію на Херсонщині. Зустрінемось ще у темі дня. До побачення.